Потужна та міцна броня – головна перевага нового корпусу для БТР-4, який розробили інженери заводу імені Малишева. Раніше такі корпуси виготовляли лише на заводі у Лозовій. Згодом харківські конструктори вдосконалили його таким чином, аби максимально захистити бійців. Тепер запевняють, готові до серійного виробництва і виконання держзамовлення для Міністерства оборони на 2019 рік. БТР-4 із новим корпусом пройшов майже всі стадії випробувань. Гідроіспитання. Значит, на заводе сделана вся подготовка производства, где мы самостоятельно смогли выполнить эти работы. Значит, дальше прошли испытания пулевой стрельбой на полигоне без замечаний. И сейчас третий этап, последний этап испытаний пробегом. Мы должны пробежать порядка 500 километров, проверить микротрещины и другие характеристики. Аби вправно керувати бронетранспортерами, які випускають харківські підприємства, курсанти військових вишів та службовці Збройних сил України займаються на тренажерах конструкторського бюро імені Морозова. Програма мінімум – 10 навчальних годин за пультом управління. Паралельно із вдосконаленням військової техніки, кажуть інженери, модернізують і тренажери. Зараз тренажери вже дозволяють імітувати безпосередньо дії підрозділу, а не діяти в складі однієї бойової машини. Зараз ми співпрацюємо в кооперації з провідними фахівцями з розробки програмного забезпечення, і це нам дозволяє відтворювати найбільш реальну бойову обстановку. Перевірити, наскільки готові підприємства «Укроборонпрому» до постачання техніки для потреб армії, до Харкова прибув міністр оборони України Степан Полторак. Він заявив, державне оборонне замовлення на 2019-й передбачає поставку зразків продукції, якої досі не було на озброєнні ЗСУ. Державне оборонне замовлення цього року, 2019-го, для мене особисто є дуже оптимістичним, тому що в ньому передбачено поставку на озброєння до складу як мінімум до 20 зразків, які раніше навіть не стояли на озброєнні Збройних сил. Держзамовлення, отримане заводом імені Малишева для потреб Міністерства оборони, зазначають конструктори, планують виконати протягом цього року. Лариса Гована, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.